Як ви знаєте, була спільна комісія, присутні були представники нашого управління, присутні були представники ЖКСу і департаменту міського господарства. Так, звісно, це будівля є пам'яткою архітектури. Виявлено проведення робіт без дозволу на цій пам'ятці. Було проведено заміну віконних вікон, власно кажучи, і згідно акту візуального обстеження, крім цього, жодних перепланувань, нічого не було. Так, звісно, це порушення, яке підпадає під дію законодавства про адміністративне порушення, і фізичній особі, що є власником цього приміщення, буде виписана постанова про накладання штрафу у розмірі 1700 гривень. Тобто ми це маємо тримаємо на контролі. Також вони будуть направлені на заключення охоронного договору із обласним управлінням. Тобто, ну там ситуація під контролем. Там немає. Ні, вони не мають охоронного договору. Звісно, по процедурі ми всіх власників приміщень в пам'ятках, які не мають охоронних договорів, ми їх направляємо до обласного управління. Дякую.